загальна моя підготовка до налівки зайняла хвилин 40. Це вичаючи з пакуванням речей. Які в мене були наявні ресурси? Ресурси були все, що я мав, всі мої гроші, це 150 євро. А скільки в тебе пішло грошей за годом за весь період? Ну, я так прикинув на око, то не більше 80 євро. Дані, я кілька годин працював на фермі, де їв корів. Так, 100 крон на життя в Данії мені того вистачило. Можливо, я їв мало, але не було 20 точно. Затім ще я зробив страховку, листівки і поїхав. Коли ти спілкуєшся з англійцем, ну, його англійська дуже складна. Але коли ти спілкуєшся з людиною, це... Мова дуже високий рівень розмовний, але не є рідною мовою, вона чіткіше і легше розуміти. Я собі поставив кілька завдань. Перше – це промоція України. Тобто всюди, де я був, коли я зустрічав, типу, всім розказував, що є така країна Україна, ми не Росія, у нас не Грубиняцька війна, у нас мега великий туристичний потенціал і всяке таке. На щастя, там розказував, що в Україні не Грубиняцька війна, це було небагатьом, більше зрозуміло, що в нас Рашка прийшла до нас, тим подібне. Але це такі випадки бували. Друга ціль, яку я собі поставив, це дослідження світу довкола. Тобто, що потрібно шукати щось нове, переймати досвід і потім це реалізовувати в нас. Ну і плюс для себе самого розуміти, що в нас добре, що в нас погано, що ми можемо позичити, а що ми можемо дати світові. Третій пункт – це апгрейд моєї англійської. Тому що мій рівень англійської – це рівень інтуїції. Де я ночував? Ночував я в людей, на вулиці, в лісі, в парку, на даху, в снігу, в Макдональдсі. Найскладніше для мене була Німеччина. Тому що там автобани. Я навіть не зупиняю машини на автобані. Тут під'їжджає поліція, вони кажуть, спочатку паспорт, я добре. Вони кажуть, а ти не лягав? Я кажу, ні. Вони кажуть, да, в тебе остання віза бельгійська, закінчилася ще в травні. Я кажу, ні, вас без віз. А вони кажуть, ні, не чули. Ну і показав, що вони мене затримують на 2 години, я їм повторю одну і ту саму фразу, що Україна підписала договір. Про безвіз, ми можемо перебувати 3 місяці на півроку без права працювати в шенгенській зоні. Потім через 2 години, коли я в них вже видав паспорт, щоб показати, що дивіться, в мене печатка з Польщі, типу я легально перетну кордон, це нормально. Вони ще раз подзвонили в міграційну службу і потім повторили мені фразу, яку їм 2 години повторював.